У Холодногірському сквері всі від мала до велика займаються спортом та катаються на скейтах. Адже зараз чи не у кожному подвір'ї зводять урбан-парки, стадіони та дитячі майданчики. Тож діти можуть займатися спортом та активно проводити дозвілля. Тим паче, що зараз на літніх канікулах часу для цього вдосталь. Я за, тому що у мене є маленький дитина, який підростає, їй тут подобається, не розвивається. Це якби і спорт, і не спорт, але це розвиття для маленьких дітей. Мешает? Мне не мешает, потому что как бы я была такая же, как и все остальные маленькие дети. Как бы я за. За развитие, за процветание и за физкультуру. І таких однодумців багато. Вони кажуть, що їх 95%. Чому саме така цифра? Бо знайшлися і ті, кому цей майданчик не до вподоби. Кажуть, що їм заважає шум від їзди на скейтах та самокатах та галаси дітей. Тому навколо цього майданчика розгорнувся конфлікт. Мешканці самостійно досягнути компромісу не змогли, тому запросили Ігоря Терехова, аби він вислухав обидві сторони. Керівник міста зауважив, що хоче вислухати лише тих, хто проти. Адже не розуміє, що саме їм може не подобатися. Смотрите, я просто хочу вам сказать, что вторую сторону мне не нужно слушать. Почему? Потому что я на этой стороне. Мне это понятно, да? Меня интересует сегодня, как сделать так, чтобы оставить площадку и в то же время, чтобы у людей было нормальное настроение. Мешканці, яким заважає цей майданчик, за те, аби його демонтували. І крапка. А чому вони проти активного дозвілля дітей, не пояснюють. Ми пропонуємо убрати площадку або перенести її. Наприклад, тут є пустир біля школи. Колись і на місці цього скейт-майданчику також був пустир, що був немов приманкою для асоціальних людей, кажуть місцеві мешканці. Тому вони не розуміють, чому їхні сусіди проти майданчику, адже це буде кроком назад, а ніяк не вперед. Я тут живу вже 20 років. Я прекрасно знаю, що тут було раніше, крім притонів наркоманських, алкоголіків і більше нічого. Благодаря цій площадці організована охрана цього парку, встановлено відеонаблюдення. Чистота, деревья, лавочки. Здесь один рай. Поэтому я категорически против того, чтобы ее убирали, потому что детям нужно играться, не сидеть в гаджетах, не сидеть по домам, не сидеть где-нибудь по подъездам. Им нужен здоровый спорт. Он никому не мешает, я вам честно говорю. Ни шума. Для меня нет. Я живу, окна выходят прямо на него. Шума никакого нет. Поэтому я не знаю, кто это пишет, жалобы, кто недоволен. Ну, я очень довольна. И я буду... бороться за этот парк, наверное, до конца. Выслушавши всех мешканцев, Ігор Терехов выносит свой вердикт. Площадка будет работать с 10 утра до 10 вечера. На этом мы поставили точку. Хорошо? Все. Яна Щитинина та Сергій Перець, Харківські Известия. Главные новости Харькова, Харьковские Известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.